Чекайте, що ви там не чекайте. З самого ранку виборчий процес пішов досить повільно. Зараз війшло все в норму. Поки що, слава Богу, скарг не було. На протязі дня проходить стабільне голосування. Ніяких зауважень на нашій дільниці не було. Порушень ніяких немає. Чи все в порядку з списками? Чи всі виборці, які хочуть проголосувати, внесені в список? Чи не було з цим? Не було проблем жодних. На даний час не так активно, як у попередні роки, але все-таки виборці приходять. Скарг не маємо. Здається, все йде по плану. Чи все в порядку зі списками? Чи не виникає ніяких казусів із цим? Якраз тепер дають інформацію виборці, що 24 роки, як тому померла, але померла не у місті Виноградові, підтверджуючих документів, якби не подали в Держреєстр. І тому 24 роки підряд вона внесена в списки. Мені здається, що з попередніми виборами все-таки списки більш об'єктивні.